Ліки від блекаутів. Дніпропетровщина отримала промислові генератори із Франції. Це гуманітарна допомога інтернатам та дитячим будинкам області. Живільні машини дозволять забути про жахіття минулої зими. Кому пощастило отримати суперпотужні генератори – далі у сюжеті. Психоневрологічний інтернат відтепер до холодів готовий. Через відсутність електроенергії заклад минулої зими був змушений готувати їжу для вихованців на дровах. У приміщеннях було так холодно, що доводилось сидіти у верхньому одязі. Без генераторів дуже скрутно, тому що могли забезпечити тільки харчування на дровах. А приміщення, зразу температура падала і в приміщеннях було холодно для наших підопічних. І, скажімо, це неприпустимо. Дніпропетровщина отримала 5 генераторів. Їх потужність – 70, 100 та 120 кВт. Це гуманітарна допомога із Франції. Працюють на дизелі. Витрачають 20 літрів на годину. Ми давно чекали на цього генератора. І, звісно, ми дуже задоволені сьогоднішнім днем вручення нам такого подарунку. Для нього вже зроблена, підготовлена площадка з навісами, де буде він стояти, де буде підключений до електросистеми. І будемо надіятися, що він нам буде дуже пригодний для нашого заняття. Для дитячого будинку такі генератори – рятівний круг, зізнається директор закладу пан Олександр. Потужності станції живлення буде достатньо для освітлення та опалення всього інтернату. Ми повністю закриємо всю потребу в електричестві, буде працювати повністю весь комплекс. Ну, у нас інтернат, він як жилий комплекс, у нас своя і котельня, і своя пральня, і своя, свій пічний харчоблок. Це все працює комплексно, і воно буде все працювати. Володарі генераторів дякують французам за допомогу і своєї радості не приховують. Супер, це була мечта. Мрія. Це була мрія. Динамо-машини вже прямують до своїх власників і днями пройдуть тестові підключення. Денис Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».